Якщо ви хочете такий же результат, тоді слухайте дуже уважно. Я розкажу вам, як це зробити. Я почав займатися рекламою більше 9 років тому. І за цей час продав тисячі різноманітних товарів та послуг. І зараз я покажу вам детальний покроковий план, як цього досягти. Навіть новачок зможе це зробити. Підписуйтесь на мене. Спочатку вам потрібно зайти на сервіс OLX. Якщо ви це робили з смартфону, то вам потрібно перемкнутися на версію для десктоп, тобто для комп'ютера. Потім спускаєтесь униз і знаходите там популярні запити. Натискаєте на популярні запити і бачите, що саме шукають люди. Можете переміщуватися справа, праворуч, ліворуч, дивитися, обирати категорію, яка вам більш подобається, і обирати такі товари, які ви можете продавати вже в онлайні, тобто через рекламу в Instagram або Facebook. Тепер про те, де саме шукати ці товари, щоб вам було якомога легше, щоб ви не дзвонили постачальнику, не шукали постачальника, не купували це за свої гроші. Як це зробити? Є спеціальні майданчики, їх дуже багато насправді, в яких ви можете подивитися цей товар, обрати його і навіть купити. Але купуєте їх не за свої гроші, а за гроші клієнта. Зараз розкажу, як це відбувається. Найцікавіше, що саме за цим принципом працюють майже усі магазини в Україні і не тільки. Сенс дуже простий. Ви берете фотки товару, які хочете продавати на цих майданчиках, розміщуєте ці фотографії з описом у своїй рекламі, наприклад, або на сайті, або в Інстаграмі, або на іншій сторінці якійсь, і розміщуєте це. Якщо вам приходить клієнт, він вам може платити гроші, а може забирати цей товар на пошті і платити гроші потім. Це зовсім не важливо. Головне, що ви при цьому заробляєте. Як же ви заробляєте? Справа в тому, що постачальник – це та людина, яка вам надає таку послугу – дропшипінг. Вона дає вам товар, наприклад, за ціною 100 гривень. Ви ставите середню ціну за ринком, наприклад, це 200-250 гривень. Потім людина приходить, ваш клієнт, вона купує, ви записуєте всі її дані, потім ви передаєте ці дані постачальнику, це дропшипінг-платформа. Постачальник відправляє за вашою ціною, не за 100 гривень, як він вам обіцяв, він вам продавав, а за 200-250 гривень. І потім, коли людина, ваш клієнт, забирає цю посилку, ви отримуєте ці гроші або раз на тиждень, або по вашому запиту. Тепер стосовно реклами. Як же зробити так, щоб цей товар у вас продавався? Вам потрібно створити новий Instagram-аккаунт, підписати його. Якщо у вас вже є рекламний аккаунт Instagram, то нічого цього вам не потрібно робити. А якщо ви хочете створити новий, і щоб реклама ваша була ефективною, будь ласка, збережіть цю інструкцію, підпишіться на мене. У мене також є YouTube-канал «Взрив мозку». Тут знайдете у мене у шапці профілю. І дивіться, просто я вам покажу, що потрібно зробити. Я вам детально записав цю інструкцію. Ви заходите в налаштування і робите так, щоб ваш Instagram-аккаунт був саме професійним. Тому що саме професійний аккаунт можна просувати. І ви робите усі можливі речі. Обираєте тут, наприклад, товар-послуга, бізнес. Тут натискаєте «Далі», «Пропустіть». Виходите звідси, викладаєте якийсь товар ваш, який ви вже на цьому майданчику вже знайшли і домовились з постачальником. Потім ви заходите, міняєте ваше фото профілю. Це обов'язково, бо вас не пустять в рекламу. Також змінюєте фото профілю, якось його, звичайно, підписуєте сам товар. Потім тут з'являється кнопка «Продвігать». От. Тут натискаєте «Більше», «Создати свою аудиторію». Підписуйте аудиторію, місце положення, інтереси і таргетинг. Тобто це таргетинг, куди ви будете показувати цю рекламу вашим клієнту. Звичайно, у нас Україна. Я розмовляю українською мовою, тому у нас Україна. Хто може там дивитися з інших країн? Я думаю, це, в принципі, не важливо. Це така ж інформація буде ідентичною. Тут повинні ви вибирати такі інтереси, які більш підходять вашому товару, бажано до 5 штук. Тут ставите не дуже широко і не дуже вузько, тому що буде дорого ваша коштувати реклама. Я ставлю десь приблизно так. Потім ми обираємо
скільки бюджет в день. Я вам раджу 10 доларів в день. Якщо у вас не вистачає коштів, але ви боїтесь, можете ставити 5 на день. Але результат вас буде чекати, коли буде 10 доларів на день. Потім ми тут дивимося, що все нормально, що це Україна, що картка ваша Україна. І щоб не платити, наприклад, податок 20%, я обираю ось цей пункт. Це додатково, да, до реклами, тобто ви ставите там 5-10 доларів, але ви платите ще більше, тому що там зараз Facebook хоче знімати більше грошей. І ось таким чином ви додаєте картку і можете запускати рекламу і заробляти гроші. Про помилки і ризики, які вас чекають на шляху, я розкажу на в наступному відео. Будь ласка, підписуйтесь на мене, не забувайте і збережіть цю інструкцію.